з автопробігом та ходою. У Запоріжжі прощаються з 30-річним захисником Вартгесом Сируняном. Попри проблеми зі здоров'ям, долав ЗСУ, чоловік долучився на початку повномасштабного вторгнення. Його сестра Вердуї розповідає, до цього у цивільному житті брат продавав товари для садівництва. Та згодом покинув цю справу, аби воювати на найгарячіших ділянках фронту. Він декілька разів намагався піти, але його не брали за станом здоров'я. В нього були проблеми з коліном та зором. Був світлою, завжди усміхненою людиною та справжнім борцем за справедливість. Таким згадує Вартгеса його друг Дмитро. На будь-яку дію, чи то позитивна, чи негативна, він завжди віджартовувався і ніколи загалу не проявляв те, що відчуває всередині. Намагався бути до всіх лояльним. Вартгес Сирунян був оператором БПЛА у складі 43-ї окремої механізованої бригади. Та під час служби чоловік опікувався і тваринами. Разом із побратимом врятував хвору левицю, яку продавали через інтернет, і передав її до центру порятунку диких тварин. Тваринам допомагав, ну, робив все, все, що можливо в цьому житті. Він по натурі добра людина, але те, наскільки в ньому мужності, саме для мене це, допустимо, приклад. Артур Манукян розповідає, Вартгес щодня телефонував рідним, аби вони не хвилювалися. Втім, потім зв'язок із ним обірвався більш ніж на добу. 28 жовтня чоловік загинув на Куп'янському напрямку. Спочатку не вірив, казав, що, бо я знаю прикладів багато де, коли казали, що хлопців немає, і вони чудом з'являлися. Знаю, ну, приклади, через 2 неділі з'явився, і я так казав, що все може бути, що дійсно він знайдеться і прийде. Але, на жаль, сталося так. Як він хотів щось після себе залишити, він мені казав, що хоч щоб всі казали, що цей хлопець щось зробив для своєї країни. Він зробив, він віддав найдорожче. Світлана Гарбузова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.